Вже давно моя донечка просила мене приготувати торт Спартак. І ось нарешті в мене дійшли до нього руки. Медові коржі з насиченим смаком шоколаду та ніжний заварний крем. Торт вийшов неймовірно смачний. Не можу зрозуміти, чому ще й досі на каналі в мене нема такого рецепту. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо шоколадне медове тісто. Давайте підготуємо сухі інгредієнти. В діжу міксера просію потрібну кількість борошна. Це обов'язковий крок у приготуванні будь-якого тіста. Після цього на сито відразу відважую всю потрібну кількість розпушувача та какао. Для приготування шоколадних коржів вирішила використовувати чорний какао. Кондитери зазвичай використовують це какао у приготуванні печива Орео, але мені дуже подобається, коли Спартак має насичений темний колір. До того ж торт тоді матиме ще більш насичений шоколадний смак. Але не хвилюйтесь, смак меду це какао все одно не перебиває. Та тепер все разом просію через сито в діжу до борошна. Перемішую сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Після цього в іншу ємність відважую потрібну кількість цукру. До цукру додаю мед. Це у мене гречаний мед. Я дуже люблю саме гречаний мед. І він має дуже насичений смак. Тому у приготуванні шоколадного медовика, на мою думку, краще всього використовувати саме гречаний мед. Також в миску до цукру з медом додаю вершкове масло. Все це зараз будемо ми нагрівати на водяній бані. Але перед цим хочу ще підготувати яйця, доводу їх у медово-масляну масу. Невеличку мисочку розбиваю 2 яйця. Та тепер вінчиком нам потрібно їх просто перебити до однорідності. В ковшику я вже довела до кипіння воду. Та тепер ставлю на парову баню мисочку з цукром, медом та вершковим маслом. Декілька секунд нічого не зачіпаю, потрібно, щоб вершкове масло нагрілось та почало розтоплюватись. Та вінчиком перемішую все між собою до максимальної однорідності. Нам потрібно, щоб все гарненько об'єдналось між собою та весь цукор розчинився у медовій масі. В мене на це пішло 5 хвилин. Коли в масі перестали відчуватися кристалики цукру, додаю сюди ж яєчну масу. Відразу трішки перемішую, щоб яйця поступово об'єднались з теплою масою і вони не почали просто варитися в цій масі. Та майже відразу додаю в цю медову основу для тіста 1 чайну ложку соди. Та знову ж таки вінчиком перемішую медово-яєчну масу до однорідності. Сода від меду та тепла починає діяти, і маса стає такого жовтуватого кольору. Виходить щось схоже на суцільну піну. І ось так нам потрібно на паровій бані варити основу для медовика 10 хвилин. Коли пройшов час, знімаю з парової бані миску з основою для медовика та додаю її в діжу до сухих інгредієнтів. Це тісто, звичайно, можна і перемішати вручну, але я вирішила скористатись своїм кухонним помічником. Тож перемішую тісто до однорідності на найменшій швидкості міксера з допомогою насадка лопатка. Та дуже швидко, буквально за 1 хвилину, моє тісто вже готове. Зверніть увагу, який гарний насичений темний колір має тісто. Крім того, воно дуже пахне і медом, і шоколадом. Через те, що рідкі інгредієнти були теплі, тісто ще погано тримає форму і воно доволі липке. На даний момент воно дуже схоже на якийсь шоколадний ганаш. Тому діжу з тістом потрібно накрити харчовою плівкою та залишити його в спокої на хвилин 15, щоб воно трішки охололо. А поки тісто охолоджується, хочу приготувати заварний крем, з допомогою якого ми будемо збирати наш торт. Отже, в каструльку з товстим дном наливаю потрібну кількість молока. Для крему нам потрібно його 500 мл. Каструльку з молоком ставлю на невеличкий вогонь. Молоко потрібно підігріти, доводити його до кипіння ми не будемо. Та тепер в мисочку розбиваю 2 яйця. В даному випадку використовую яйця категорії С0. Сюди ж додаю потрібну кількість цукру. Також для заварного крему я буду використовувати кукурудзяний крохмаль. Тож відважую потрібну його кількість до яєць та цукру. Та тепер нам потрібно вінчиком перетерти всі ці інгредієнти між собою. Я це роблю з допомогою електричного вінчика. Але звичайно, що це можна зробити або міксером, або взагалі вінчиком вручну. Не потрібно нам збивати цю масу до пишності, вона просто повинна трішки посвітлішати. Та тепер до яєчної маси тоненькою цівочкою вливаю нагріте молоко. Вінчиком продовжую перемішувати основу для заварного крему
до однорідності. Довго перемішувати електричним вінчиком чи міксером не потрібно, тому що з'являється своєрідна така міцна піна, яка потім буде заважати при уварюванні крему. Основу для заварного крему виливаю назад в каструльку, в якій підігрівалось молоко. Та тепер каструлю з основою ставлю на невеличкий вогонь та постійно помішуючи основу вінчиком, чекаю, поки вона закипить. В даний момент вогонь в мене щось між найменшим та середнім. Потрібно весь час дуже інтенсивно працювати вінчиком, бо заварний крем виходить дуже густий, і коли він почне набирати густину, може дуже легко пригоріти до дна каструлі. Потрібно справді трішки постаратися, тому що крем довго ще здається дуже рідким, а потім просто в 1 секунду він дуже швидко стає дуже густим. І ось, як бачите, за 2,5 хвилини крем вже дуже сильно густий. І здається, що він такий неоднорідний. Тому потрібно, як тільки крем починає густішати, вимкнути вогонь та продовжувати, поки він ще гарячий, ще деякий час перемішувати його вінчиком. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. Посилання на цей канал з'явилось у правому верхньому кутку. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. І як бачите, заварний крем в мене вийшов дуже гарний, однорідний, без ніяких грудочок та дуже густий. Готовий заварний крем переношу в ту мисочку, в якій ми збивали основу для заварного крему. Накриваю крем харчовою плівкою в контакт та залишаю його в спокої при кімнатній температурі до повного охолодження. За той час, поки ми готували заварний крем, тісто для медовика вже охололо. І подивіться, як воно змінилось. Воно стало більш стабільне та вже майже не липне до рук. Для початку я хочу відважити, скільки в мене його вийшло всього. Цю цифру, що в мене вийшла, я поділила на 10. Хочу, щоб в мене вийшло приблизно 10 медових коржів. Тож тепер знову з допомогою ваги ділю своє тісто на 10 частин. В мене вийшла кожна частинка по 78 грам. Та тепер тісто своє я округлюю та кладу на окрему тарілочку. Свої шоколадні колобочки я накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник на 30 хвилин. А коли пройшов час, можна перейти до випікання коржів. Я відрізала 3 квадратних шматочка пергаменту. Краще всього використовувати пергамент хорошої якості з силіконовим покриттям. Дістаю з холодильника 1 колобочок та кладу його між 2 відрізками пергаменту. Та розкачую цей шоколадний колобок у максимально тонкий пласт. Як ви бачили, тісто виходить доволі м'яке та не забите, тому воно розкатується досить легко. Також в даний момент я вімкнула свою духовку на 180 градусів, а поки я розкачую перший корж, вона якраз добре розігріється. Мені вдалося розкачати свій корж товщиною 1 мм. Знімаю верхній лист пергаменту та тепер з допомогою металічного кільця діаметром 20 см вирізаю свій корж. Залишки тіста я забираю і буду їх збирати в ще 1 колобок. Кладу поки що їх в холодильник. Та тепер пласт потрібно наколоти виделкою, щоб він не надувся під час випікання. Перекладаю пергамент з розкачаним пластом на дечку та ставлю випікатися його в уже розігріту духовку. А поки випікається цей пласт, розкачую наступний. Цей колобок я дістала з холодильника. І взагалі всі колобочки, поки я розкачую кожен наступний, знаходяться у холодильнику. Виймаю їх по одному та поступово розкачую. Насправді розкачувати тісто між 2 шматками пергаменту не дуже зручно. Їх можна звичайно присипати борошном та розкачати качалкою. Але для того, щоб коржі були якомога ніжні, після випікання забивати їх мукою я не хочу. Отже, розкачаний тоненький пласт я знову вирізаю з допомогою металічного кільця діаметром 20 см. Залишки тіста знову забираю і додаю їх до того шматочка тіста, що залишився після першого коржа. Тобто кладу це тісто теж в холодильник. Розкачаний пласт знову наколюю виделкою. Взагалі, розкачування одного коржа в мене займало 5 хвилин. І за цей час якраз встигав випікатися корж в духовці. Тож я виймаю готовий корж з духовки та викладаю його на решітку. А на дечку викладаю розкачаний пласт та теж ставлю його в духовку випікатися. З
коржа я знімаю пергамент. Та на цьому ж пергаменті розкачую третій шоколадний колобок. І ось так конвеєром я розкачувала та випікала всі коржі. Третій шоколадний пласт я знову розкачала якомога тонше. Знову вирізаю з нього коло діаметром 20 см та наколюю його виделкою. А залишки тіста я додаю до тих двох шматочків, які залишились після двох попередніх коржів. Дістаю з духовки готовий другий шоколадний корж та на дечку викладаю третій. Ставлю його в духовку випікатися на 5 хвилин. З другого коржа теж знімаю пергамент та на цьому пергаменті розкачую наступний четвертий корж. Після того, як випекла всі шоколадні медові коржі, хочу ще доготувати заварний крем. Це має бути не звичайний заварний крем, а з додаванням вершкового масла. Отже, мій заварний крем вже повністю охолов. І подивіться, як він гарно застиг. Можна сказати, що цей крем майже як желе. Але для того, щоб він став більш м'який та однорідний, пробиваю його занурювальним блендером. Також перед додаванням його у збите масло можна цей крем ще збити міксером. І тоді він теж стане більш ніжний та однорідний. Та тепер можна перейти до збивання масла. Найкраща температура масла для збивання 18 градусів. І я його дістала з холодильника десь за годину до збивання. Починаю збивати вершкове масло на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю масло до пишності та посвітління на найбільшій швидкості міксера 5 хвилин. Час від часу допомагаю міксеру лопаткою. Знімаю масло зі стінок та дна чаші ближче до вінчиків. А коли пройшов час, зменшую швидкість міксера на мінімум та додаю до вершкового масла заварну основу по 1 столовій ложці. Стараюсь крем збити до однорідності після кожного додавання в нього заварного крему. Після того, як ввела вершкове масло всю заварну основу, збільшую швидкість міксера на середню та ще перемішую свій крем до однорідності 1 хвилину. Ну що ж, мені вдалося з того тіста, що в мене було, випекти 12 коржів. 10 з них було з колобочків, а 2 з обрізків, які залишалися після розкачування тіста. Та тепер для того, аби рівномірно розподілити крем по всім коржам, розкладаю їх по всій робочій поверхні. Забираю зі стола 12-й корж. Він буде самий верхній, тому на нього крем класти не буду. Тепер розкладаю по коржам крем. Спочатку по 1 столовій ложці, а після того той крем, що залишився, теж рівномірно розподіляю по коржам. Приблизно в мене вийшло майже по 2 столові ложки крему на 1 корж. Та тепер можна переходити до складання торта. Я це буду робити в роз'ємному кільці, всередині обгорнутому ацетатною плівкою. На дощечку я трішки викладаю крему, щоб торт приклеївся. Викладаю перший медовий корж та лопаткою рівномірно розподіляю по ньому крем. На цей корж викладаю наступний медовий корж з кремом. Ложечкою розподіляти крем по коржу набагато зручніше. Після цього викладаю третій медово-шоколадний корж та теж з допомогою ложечки розподіляю крем рівномірним шаром. І ось таким чином складаю всі коржі в один торт. А коли виклала останній шоколадний корж, накриваю торт харчовою плівкою та ставлю в холодильник просочуватись на цілу ніч. Та на наступний день хочу ще приготувати шоколадну глазур, якою покрию торт зверху. І для цього в першу чергу відважу потрібну кількість вершкового масла для цієї шоколадної глазурі. Після цього в ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість цукру. У мене ще трішки залишилося чорного какао, тому вирішила його використати у приготуванні глазурі. Але в мене виявилось його замало, тому додала ще 1 столову ложку звичайного какао. Та просію какао через сито в кастрюлю до цукру. Та тепер додаю до цукру та какао воду. Ковшик з вмістом ставлю на невеличкий вогонь та постійно помішуючи глазур лопаткою, чекаю, поки вона закипить. А коли глазур закипіла, проварюю її ще 5 хвилин. Але, чесно кажучи, мені здається, що варити її 5 хвилин це задовго, тому що моя глазур вийшла занадто густа і наносити її на торт було вже не дуже зручно. Також в готову глазур потрібно додати ще вершкове масло та перемішую свою глазур лопаткою до однорідності. На жаль, на столі мені не вдалося зробити це, тому ставлю ковшик на малесенький вогонь та перемішую свою глазур до однорідності та зразу забираю її з вогню. Ніби непогана вийшла глазур, але чомусь вона мені не дуже сподобалась. Можливо, через те, що я її трішки переварила. На каналі в мене є ще один рецепт з приготуванням
подібної глазурі, але на молоці. І там у приготуванні потрібно використовувати не цукор, а цукрову пудру. І можливо через це ця глазур виходить більш однорідною. Посилання на відео рецепт цієї глазурі з'явилось у правому верхньому кутку. Але на смак ця глазурь вийшла досить непогана. Вона солодка та мега шоколадна. Та тепер дістаю з холодильника свій торт. Знімаю з нього кільце та ацетатну плівку та наношу наверх торта свою шоколадну помадку. Розподіляю помадку рівномірним шаром з допомогою шпателя. Вирішила зробити саме такий мінімальний декор торта, тому що він має бути для домашнього чаювання. Але звичайно, що його можна спокійно вирівняти фінішним кремом та задекорувати на будь-яку тему. Ну і звичайно розріз. Чесно кажучи, торт вийшов неймовірно смачний. І він просто шматочок за шматочком у нас вдома йшов на розхват. І тому я швиденько покажу вам, який він вийшов всередині, поки його ще не весь з'їли. Ну що ж, розріз вийшов, мені здається, дуже гарний. Такі темні, насичені, шоколадні, рівненькі коржі та білий ніжний крем. Такий шматочок торта виглядає дуже контрастно та приваблює до себе око. І ось так він виглядає зовсім зблизька. Ну і на смак вийшло дуже смачно та дуже ніжно. Медові коржі гарно просочилися кремом і вони гарно доповнюють один одного. Торт вийшов мега шоколадний, але з дуже тонким ароматом та смаком меду. Тож, якщо ви ще й досі ні разу не куштували такий медовий шоколадний торт, то дуже раджу вам приготувати його та насолодитись цим неповторним смаком. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою усі, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.